Так, всім привіт! З вами Мотохамзик, я знову на зв'язі. Як ви бачите, ява розібрана. Значить, що случилося? Случилось у нас то, що завився карбюратор, вона не їде, троїть. І я вирішив його почистити. Заодно перевірити уровень масла в двигателі. Уровень масла я вже провірив. Звісно, вона зараз на обкатці. Трошки масла вона скушала, але це нічого. Карбюратор я вже зняв. От заслонка. От карбюратор, який мені їсть печень уже 4 года. Думаю, скоро його міняти, куплю ПЗ-30 на дросселю і буде пісня. Зараз будемо вчити вже ось приготувати бутилку бензину. Подкручував жиклерчики на холостий і на топливо. Ну, нічого нового, в принципі. Все як обично, рукожопство. Мінялась яві за це время, поки я не знімав. Поставив я, коротше, нову лампочку. Спочатку я поставив Big Xenon, але він в мене не працював, він мене щось вибивав постійно, він то є, то немає. Поставив нову підсвітку світодіодну. І поставив лампочку я ледовську, обично автомобільну. В принципі, я вчора їздив, світ отличний. І, ну, жалоб ніяких немає. Хороша лампочка, мені понравилась. І купив я новий балон, так сказати. Стара резина вже не годна. І я на задок купив новий скат. Ну, скат я все серії міняти не буду, так що це буде в слідуючий вже. Тому що нема времени просто. Розібрав карбюратор, зняв поплавкову камеру. Як я думав, воно трошки є мусора. Води в принципі немає. Мусор у нас є от. Трошки плаває чамур. Зараз ми знімлю жикльори всі, прочистю, знімлю поплавки, подивлюся до ігли. Ну, в принципі, все як по стандарту. Легким движенням достаємо от цей штопор, він у нас стоїть, виходить, отак от. Можна там буде трошки твердкою підпухати, щоб він легше виліз. Знімаємо поплавки, потім беремо ключик на 10, будемо відкручувати іглу, де вона стоїть. Сама ігла може просто випасти, ігла не загубиш. Зараз відкручуся всі жикльорчики. Все, я коротше все помив, все поодмивав, просто не показував, бо неудобно трошки знімати. Знімати і мити це все самому. Карбюратор чистенький вже став. Не то, що було, аж стидно було людям показати. Все, зараз вже будемо ставити, збирати і ставити. Значить, от. Це у нас іде сюди. Я так просто вам накину, покажу. Потім це жиклер у нас який 0,75. Це він йде от сюди. Жиклер. А тут який стоїть 0,80. Йде у нас сюди. Я вам так накину просто для просто так. Це у нас стає от сюди. Ну, игла, соответственно, тоже сюда стоит. Вот так вот, блять. О, вот так вот це должно выглядеть. Все, вот так. Сейчас я все закручу, поставлю, потом покажу. Я поставил уже поплавки, вже закрутив жиклерчики, вже стоїть прокладка, сейчас накину крышечку, позакручую ці жиклери, топлива і холостого хода. Будемо ставити, настраивать і дивитися, що у нас вийшло. Я вже зібрав, вже закрутив ці жиклери. Той, що подлинніє, це йде на холостий ход, той, що покоротше, це йде на топливо. Все, я їх так понакидував просто, позакручував, зараз будемо вже ставити і настраювати. Ну і так, я вирішив ще помити заслонку, вона должна це стояти так правильно. Ну, зараз я точно помию і буду ставити. Ну все, я зібрав вже все чітко, зараз настрою. А от чи вона завелася, ми вже узнаємо в следующем відосі. Підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про колокольчики. Всім пока!